Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр» на часі наживо тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині, в цей день, ми говоримо про справи сердечні. Власне, про хвороби серця та про те, що можна зробити, аби залишатися здоровим, яким чином держава може допомогти хворим українцям, якщо є потреба чи то пересадки, чи то трансплантації, чи то будь-яких маніпуляцій, пов'язаних із хворобами серця. Що маємо в нашій області, яким чином найближчим часом зміниться, дай Бог, ситуація із наданням цієї допомоги нашим хворим, щоб люди могли поправляти своє здоров'я в комфортних умовах на якісно новому європейському рівні із тим оснащенням, з яким можуть працювати наші фахівці. Про це все найближчих півгодини в цій студії. Прологом сюжету далі продовжимо. З-поміж багатьох факторів, які впливають на самопочуття і здоров'я людини, 25% залежать від стану довкілля. Менше 15% мають спадковий характер, і майже 50% припадає на спосіб життя. Паління, зловживання алкоголем, незбалансована дієта і сидяча нервова робота вкорочують віку чоловікам до 40. Як зауважують експерти, паління, причому не тільки активне, а й пасивне, це головний фактор ризику щодо судинних коронарних захворювань у молодому віці. Шкодять судинам і алкоголь, консерванти, сіль, наркотики, хімічно синтезовані медикаменти, несприятливі температурні режими на роботі, підвищена запорошеність та загазованість приміщень, психоемоційні навантаження. Тому бережіть своє серце. Воно, як вічний двигун, починає битися на 21-й день після зачаття і зупиняється лише після смерті. Серце могло служити б нам добрих 1,5 літ, якби ми самі не вкорочували йому віку нерозважливою поведінкою. Настрій людини, пережиті негативні емоції провокують критичні стани серця і судин. Лікарі наголошують, гнів здатний спричинити серцевий напад. Лють і роздратування підвищують артеріальний тиск і небезпеку утворення тромбів. Помічено, що депресія нерідко призводить до проблем із серцем, а фізичне та нервове виснаження вкрай небезпечне для здоров'я. Тож трудоголікам варто взяти на замітку. Навіть улюблена робота потребує повноцінного відпочинку. Якщо ж справа вам не до душі, краще змінити професію або колектив. В Україні щороку фіксують 40 тисяч інфарктів і майже 100 тисяч інсультів. Статистика просто приголомшлива. На один інфаркт припадає 2-3 інсульти. І більшість цих хворих або одразу помирає, або ж стають інвалідами та потребують значної соціальної допомоги. Між тим, фахівці ВООЗ підкреслюють, майже 80% передчасних мозкових катастроф можна уникнути. Отже, про те, що маємо в нашій області, які механізми порятунку життя можливі на Хмельниччині, в Україні, зокрема, про те, чого чекати від впровадження медичної реформи з 1 січня наступного року для саме кардіологічних хворих. Про це говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Знайомтеся, Андрій Іванович Кланца, головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру, головний кардіохірург області, заслужений лікар України. Доброго здоров'я, пане Доброго. Андрію, насамперед з Андрієм вас вітаю. Дякую. Вас. Я бажаю вам, щоб ваш ангел-охоронець був завжди поруч із вами і давав можливість вам рятувати життя нашим людям, які до вас звертаються з різними проблемами, не завжди потрібне оперативне втручання. Так. До речі, як часто можна уникнути отого оперативного втручання, якщо вчасно звернутися до фахівця? Адже, зрозуміло, інколи бувають вроджені вади, які без оперативного втручання вирішення ніяк неможливо.
Доброго вечора всім. Дякую за запрошення до студії. Дійсно, велика кількість серцево-судинних катастроф, про які йде мова, які вкорочують життя нашим, на жаль, громадянам України. Велика частина цього можна запобігти шляхом впровадження тих простих профілактичних заходів, власне, впливу на модифіковані фактори ризику. Це те, що залежить від людини, це паління, це гіподинамія, зайва вага, контроль артеріального тиску, зменшення стресу. І на ці фактори ми можемо вплинути, людина може особисто вплинути. І це дійсно зменшує ризик раптово померти, зменшує ризик інфаркту, інсульту. Тобто на це ми можемо вплинути. Але і навіть якщо у пацієнта вже з'являються ознаки хвороби, теж не завжди необхідно робити якісь оперативні втручання, ці маніпуляції. Проте діагностика повинна бути швидкою, точною і абсолютною. Тоді можна встановити правильний діагноз і правильно обрати тактику лікування згідно сучасних європейських і українських протоколів лікування пацієнтів. Щоб когось вилікувати, потрібно спочатку поставити правильний діагноз. Так. Андрій Іванович, сьогодні в тій ситуації, яку маємо, чи завжди є от те розуміння і співпраця усіх ланок? Зараз багато говорить про сільську медицину, про необхідність в тих об'єднаних тергромадах створювати такі умови для надання допомоги і діагностики, щоб вчасно виявити того хворого, що він вчасно пройшов чи то терапевтичне лікування, або ж вчасно був проконсультований вузьким спеціалістом. Звичайно, основна ціль реформування в медицині – це, звичайно, наблизити максимально ефективне і сучасне лікування до людини, до пацієнта, до того, хто цього потребує. І, власне, створення, посилення регіонального рівня надання допомоги, а саме первинної ланки, те, що буде з 1 січня, воно в цьому напрямку і спрямоване. Тобто, збільшення можливостей у сімейного медика, тобто і оснащення, те, що заплановане в суттєві там, 5 мільярдів гривень на первинну допомогу, і те, що це буде дооснащення і обладнанням, яке би швидко, хоч і на найпростішому рівні, але швидко дало встановити саме життєво загрозливі ситуації, з якими потрібно справлятися дуже швидко. Тобто викликати швидку допомогу, транспортувати пацієнта до лікарні вищого рівня, другого або третього, в залежності від діагнозу, який буде виявлено. Власне, це і задача первинної медицини, тобто профілактичне лікування або профілактика захворювань основних, нагляд за пацієнтами або людьми, які знаходяться на дільниці, і вчасне скерування на вищий рівень. І, по суті, це завдання і для тих об'єднаних територіальних громад, адже вони мають забезпечити якісні дороги і транспорт, який би міг швидко доставити пацієнта до того закладу, до тієї ланки, яку необхідно і швидко визначити. Власне, ціль децентралізації влади в Україні в тому, щоб територіальні громади мали більше можливостей, а саме вони мають піклуватися про своїх жителів своєї громади, а власне створювати для них умови по отримання якісної і швидкої допомоги, діагностики в разі необхідності, скерування і швидке доставку того пацієнта, який потребує вищого рівня надання допомоги. Пане Андрію, відсоток серцево-судинної патології в структурі загальної смертності так більше 60% нині в Україні. Хмельниччина в тих самих межах знаходиться, чи маємо відмінні показники? І практично, по суті, від чого насамперед, на вашу думку, це залежить? Від того, що отой, скажімо, критичний вік для нинішніх пацієнтів, нинішніх хворих жили з іншими пріоритетами, чи від інших якихось, можливо, чинників? Ситуація з смертністю від ускладнень серцево-судинних захворювань, на жаль, в Україні і, зокрема, в Хмельницькій області, вона майже однакова і досить невтішна, тому що дійсно майже 2/3 людей помирають саме від ускладнень серцево-судинної патології. От. А ми маємо саме впровадженням активної профілактики, це на первинній ланці, і досягненням найвищого рівня діагностики та лікування на другому і третинному рівні. Маємо телефонний дзвінок. Нагадую глядачам, працюємо для вас наживо. Періодично номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Добрий вечір. Я хочу запитати, чи правда ходять чутки, що обласний кардіодиспансер мають кудись перевезти на окраїну, чи то в Ружичну, чи в Зубово. Якщо правда, то що буде з тими пацієнтами, які зараз лікуються в центрі в кардіо? Дякую за відповідь. Ну, чутки, вони не обґрунтовані, тому що ніхто не збирається переводити кардіологічний центр, який планується до реорганізації, в якому заплановано масштабний ремонт, в якому заплановане до оснащення необхідної апаратури. Тобто кардіологічний диспансер, який є на сьогоднішній день, планується реорганізувати в центр кардіології та кардіохірургії, який буде надавати на цьому самому місці, де він зараз знаходиться, допомогу жителям всієї області на вищому, ніж зараз. Тобто це, по суті, можемо говорити, що зараз почався етап вже фактично ремонту. Впровадження так. тих рішень, ну, реалізації тих так. рішень, які були прийняті наприкінці минулого року. Так, так. Тобто вже дійшли фактично до проведення ремонтних робіт. Тобто один із корпусів вже розпочато. З сьогоднішнього дня вже будівельники почали заносити обладнання, яке потрібно для проведення ремонтних робіт. Власне, як при проведенні ремонтних робіт, деякі етапи ремонту будуть супроводжуватись тим, що ми будемо, от зараз ми перемістили частину приміщень в наші інші приміщення, тобто дещо змістили, скажімо, кабінети, змістили, зменшили кількість. Але це некомфортно, насправді, ну, для пацієнтів, які лікуються, тим більше і, з хворобою справа дійде до серйозних ремонтно-будівельних робіт на території тих корпусів, які є стаціонарними, ми на той час перемістимо персонал і пацієнтів у госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни, де гарні умови, комфортні, до якої, ну, місце, куди інваліди Великої Вітчизняної війни доїжджають вже більше ніж 20 років, власне, ні в кого не виникало ніяких проблем. Тобто я думаю, що наружечко. І наші пацієнти певний час будуть туди їздити. Після того, як проведуться всі ремонтні роботи, центр відкриється, буде працювати так, як, скажімо, він мав би працювати в сучасних умовах. Про сучасні методи діагностики і таких втручань, які можливі з, скажімо так, малокровних, в наступному сюжеті далі поговоримо. Молоді українські чоловіки помирають у 6 разів частіше, аніж їхні ровесники у країнах Євросоюзу. І це при тому, що у нас є і спеціалісти, і технології порятунку таких пацієнтів. Спершу хворому із гострим серцевим нападом необхідно зробити коронографію або так звану карту людського серця. Через стегнову артерію вводиться катетер аж до грудей пацієнта. Контраст зафарбовує судини навколо і стає помітним їх просвіт на шляху до серця. Коли судини звужуються, подача крові до нашого насосу може раптом блокуватися. У цю закриту бляшкою судину вставляють стент – невеличку пружинку, яка розширює звужену артерію. Таким чином, кровообіг до серцевого м'язу буде знову відновлено. Для подібних малоінвазивних операцій не потрібно ані скальпелю, ані наркозу. У цивілізованому світі їх проводять уже давно. Це звична практика. В Україні, на жаль, не всім пацієнтам доступні такі оперативні втручання через надто високу вартість коронографії та стентування. Власне, Андрію Івановичу, скільки для пацієнта, в яку ціну для пацієнта обходиться та діагностика коронарографія? Тож, по суті, це визначення що стану, стану серця. Так. За кордоном це звична процедура для більшості цивілізованих європейських країн. В нас теж наші фахівці вміють, і вже, можна сказати так, за останніх 10 років вже теж стало звичним і активно впроваджується ця процедура як діагностики. Водночас так само стентування як малоінвазивна процедура теж вже більше 10 років, наскільки мені відомо, реалізується так. в нас, вже в нашій області. А чи маємо можливість, скільки така процедура обходиться для держави, для обласного бюджету і для пацієнта? Чи кожному потрібно платити за таку операцію? Зрозуміло. Запитання. Коронарографія – ексклюзивний діагностичний прийом,
для ішемічної хвороби серця і для пацієнтів з гострими станами в кардіології, інфаркти і передінфарктні стани, для запобігання саме отих, скажімо, складних ускладнень, які виникають у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Власне, для невідкладних станів ми маємо абсолютне забезпечення. Ми коронарографію проводимо абсолютно безкоштовно в пацієнтів з гострими інфарктами міокарду. З цієї області доставляються пацієнти, вони не витрачають кошти саме на коронарографію. Деякі таблетки, деякі розчини вони купляють, дійсно, бо ви знаєте, недофінансування, воно не зможе покрити весь перелік, але коронарографія на сьогоднішній день державою забезпечена для ургентних пацієнтів абсолютно. Продовження поговоримо, маємо телефонний дзвінок. Нагадую, працюємо для вас наживо, слухаємо додзвонювача. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вам сказати, що я зробила операцію на серці. Іменно робили мені хірург клапан. Я йшла на мінтральний клапан. Клапан мені не поміняли, а поставили якесь кольцо. Операція пройшла неудачно. Занесли мені бактерицидну інфекцію в організм. Ще спочатку зробили операцію на почці. Сказали, що не працює артерія на почці закрита на 50%. Зробимо балончики. Віднялася в мене вся права сторона. Коротше, я лишилася, їздила я в Київ, писала я на департамент, я осталася калікою. Ніхто через рік не визвав мене ні на пробірку, нікуди не визивають, і ніхто не інтересується, що вони наробили і натворили. Зараз в мене сумасшедша задишка, це дитя. Київ, як сказав мені, ніхто вам вже нічого не поможе, бо тут таке натворено, що страшно. Вибачайте, будь ласка, до побачення. Андрій Іванович. Відомий випадок з цією пацієнткою. Насправді, правда в цій історії біля 10%, решта абсолютно не те, що людина говорить. Переїжджали до нас колеги з Києва, навіть був такий епізод кілька, 3-4 роки тому, оглядали різних пацієнтів, оглядали в тому числі і її, і було підтверджено, що там результат операції добрий. Але пацієнтка складною патологію супутньою, яка не дозволяла їй імплантувати протез, саме механічний, бо це б унеможливило проведення їй антикоагулянтної терапії кроворозчинної. Тому і, власне, це і було вибором методу, це пластика мітрального клапану, яка вдало була виконана. Клапан абсолютно працює, ніякої інфекції ніде не було занесено, ніякого ні відторгнення, нічого не відбувалося з пацієнтом. Тому, Тобто пацієнтка була прооперована вже скільки років тому? І ми її оглядали кілька разів після того. Це вже було дуже давно. 5 чи 6 років тому, я вже не пам'ятаю. Слава Богу, людина жива. Рухається абсолютно, вона приходить в інші клініки на перевірки регулярно. Я знаю, де вона лікується. Власне, там контрольований стан абсолютно. Повертаючись до запитання, в яку суму обходиться державі чи обласному бюджету, чи, можливо, міському бюджету операції власне, на серці? Так, я зрозумів. На рахунок коронарографії я сказав, що вона для ургентних пацієнтів, це інфаркти міокарду, безкоштовно виконується. Для держави коронарографія обходиться приблизно в 7-8 тисяч гривень. Власне, це вартість витратних матеріалів для неї, для пацієнтів не обходиться ні зовсім. В плановому порядку, якщо людина йде на коронарографію, вона в середньому на медикаменти може витрачати близько 2,5 до 3 тисяч гривень. У пацієнтів, які мають певні пільгові позиції, там інвалідність друга, перша група, чорнобильці, учасники АТО, відповідно, там є можливість у лікарні і обласному бюджету забезпечити їх більше і практично на безкоштовному основі, тобто навіть і медикаменти. Бо що плати стосується за проведення цих процедур немає взагалі. Що стосується малоінвазивних процедур, про що йшлося, зокрема, стентів, це той вид оперативного втручання, який дає можливість швидко відновити так стан пацієнта найшвидше, і який може не призвести взагалі до інвалідності, дати кращу якість життя для пацієнта. Так, це метод номер один в світі по лікуванню гострого інфаркту міокарда. Власне, це те, що рятує людей від смерті
у більшості випадків. В 5 разів вдалося зменшити летальність в стаціонарі від гострого інфаркту міокарду, запровадивши цю технологію лікування. Тобто 5 разів, якщо раніше кожна четверта людина могла помирати від інфаркту міокарда, то на сьогоднішній день летальність в стаціонарі складає близько 5%, і це на рівні європейських показників, тому що ця технологія, вона швидка, вона ефективна, і держава її повністю забезпечує, і ми пацієнтів, які приїжджають з інфарктом міокарду, теж саме і стентування забезпечуємо безкоштовно, якісними виробами. Держава закуповує, ми їх, скажімо, встановлюємо, ці стенти. Да, вони є різні, да, вони є і дешевші, і дорожчі, але ми маємо якісні і використовуємо для пацієнтів безкоштовно. Дякую вам за відповідь. Нагадую, глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. 17. Я хочу запитати. Будь ласка, повторіть запитання, трошки відійдіть, бо ми вас погано чуємо. Ага, відійдіть. Так. У мене був інфаркт міокарда, мене хворою завезли у лікарню. Потім, ну, неділю, і зараз я вдома. Вони мені, ну, я пройшла, і що мені зараз? Вони сказали мені обратитися в обласну лікарню, але там потрібно мені платити за все остальне. Отак мені сказав. Чи правильно це зробили, Андрій Іванович? Ні, я не обращалась нікуди. Добре, пані, що ви позвонили і запитали. Ви, будь ласка, зверніться або до мене на консультацію, або до мого завідуючого відділенням кардіохірургії. Сич Олексій Олександрович, ми вас запишемо на це обстеження. І не переживайте за те, що вам сказали, що треба за все абсолютно платити. Ви приходьте, ми розглянемо покази до проведення обстеження і зробимо його. Андрій Іванович, куди приходите? В обласну лікарню, в обласний кардіодиспансер. Куди йти пацієнт? І як правильно мало би бути міський заклад, я так розумію, це мова йде про міську лікарню, мав сам спрямувати до вас пацієнта, чи все-таки просто дати рекомендацію? У випадку, якщо це гострий стан, міська лікарня спрямовує напряму пацієнтів у місце проведення процедур коронарографії та стентування, це відділення кардіохірургії обласної лікарні. В разі, якщо це пацієнт уже за якимись причинами не потрапив в гострій стадії на лікування таке, він скеровується кардіологами міської лікарні в плановому порядку, пишеться рекомендація, зверніться, запитайте, то, будь ласка, пані може звернутися до мене в кардіодиспансер, я щодня зранку приймаю, можна звернутися і запитати, і записатися, і уточнити всі деталі, які вас цікавлять, і, власне, звернутися напряму в відділення кардіохірургії, де теж вас зможуть оглянути, розглянути покази до коронарографії, записати вас, повідомити, які, скажімо, там потрібно будуть медикаменти, щоб ви знали. Щоб людина не йшла, а могла телефоном узгодити, чи це можливо, і за яким телефоном можна зателефонувати? Можливо, стаціонар. За телефоном, да, але в будь-якому разі потім треба буде прийти, але принаймні, щоб узгодити час прийому. Так, ну, до мене можна телефонувати, секретар прийме запис 76-43-66. Дякую вам за відповідь. Нагадую, глядачам, працюємо для вас наживо. Якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, нині говоримо про хвороби серця, про те, яким чином можна вилікувати або ж принаймні покращити свій стан. Слухаємо глядача, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. З Теофіпольського району. У 2010 році моєму чоловікові робив операцію клант Андрій Іванович. Ми дуже хочемо подякувати йому за те, що він спас нам чоловіка і батька чотирьом дочкам. Я радий. Дай Боже вам здоров'я, всього самого найкращого. Дякую. Я радий, що все добре. Дякую вам за дзвінок. Андрій Іванович, власне, якщо вчасно звернутися, чи можна сказати якусь статистику, що маємо? Чи завжди можна врятувати життя? Що стосується гострого інфаркту міокарда, то я казав, в разі вчасного звернення,
дуже багато залежить від пацієнта. Він має швидко оцінити, що в нього є біль в грудній клітці, там з'явилася якась немотивована задишка, виражена загальна слабкість. Не треба чекати ранку, приходу сусіда там, чи дружини, чи ще когось, щось випити і чекати, поки воно пройде. Треба телефонувати і викликати швидку допомогу. Швидка приїде, запише кардіограму, виявиться, що це інфаркт, зразу доставить до клініки. Якщо в такому випадку все це відбудеться в межах 60-90 хвилин, вірогідність інвалідизації складно важкої, вона майже близька до нуля. Тобто від пацієнта залежить його подальше життя і його стан фізичний після перенесеного інфаркту. Але навіть і в такому випадку, коли дуже швидко, то все одно, на жаль, 5% ми маємо. Тобто, треба якомога швидше. В будь-якому разі пацієнтам не варто покладатися лише на лікарів, не відкладати в довгий ящик. І все-таки це одна із найважливіших справ – це піклуватися про своє здоров'я самому. Безумовно, контролювати свій стан. В наш час, коли ми якось дуже з різних причин, кожен має, скажімо так, своє виправдання, мабуть, чому він не звертається, чому він не слідкує за своїм здоров'ям, трапляється дуже багато випадків, коли люди переносять на ногах і хвороби, і, зокрема, хвороби серця. Чим це може скінчитися в наступному сюжеті? Далі продовжимо. За своїм здоров'ям треба стежити. Щоденно, зауважують медики. Наприклад, аби виявити аритмію, треба не лише робити регулярно кардіограму, а й проходити голтерівське обстеження, тобто добовий моніторинг роботи серця. До речі, останнім часом побільшало інфарктів, які люди перенесли, як то кажуть, на ногах, і навіть не підозрюють про це, чи просто не звертають особливої уваги на певні порушення у роботі серця. А даремно, це може призвести вести будь-якої миті до фатального фіналу. Власне, на що треба звертати увагу? Люди, як ви спостерігаєте, яка статистика? Як часто люди приходять до вас вже в такому стані, що ви бачите, зробили обстеження, а там вже був мікроінфаркт, там вже був мікроінсульт, не доведи Господь. А потім вже приходить нас другий, третій, і людина вже в такому стані, що інколи і ризиковано оперувати. Так, на жаль, статистика така, що половина пацієнтів приходить не з самого початку захворювання. І це значно ускладнює і перебіг захворювання, і збільшує кількість ускладнень, і, відповідно, поважчує його забезпечення цього лікування. Тому що чим складніший пацієнт на момент поступлення, тим більше витрат несе і держава, і пацієнт сам. Тому це не лише неприємно, а й досить витратно. Так. Тому чим раніше пацієнт звернеться, тим швидше буде призначено адекватне лікування. Можливо, не доведеться йти на хірургію, можливо, не доведеться використовувати складні методи лікування. І тому все треба робити вчасно. Чим раніше пацієнт звернеться, тим краще. Дякую за відповідь. Нагадую, працюємо для вас наживо. От слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі, говоріть. Алло. Доброго здоров'я, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Кастелінського району вас турбують. Скажіть, будь ласка, як сільському жителю попасти до вас в Хмельницький кардіологічний центр? Що для цього потрібно? Дякую вам. Будь ласка. Механізм потрапляння в кардіологічний диспансер, кардіологічний центр наразі він не є складним. Два варіанти. Ви звертаєтесь до свого дільничого лікаря, кардіолога або терапевта і отримуєте направлення. Це найправильніший варіант, тому що на першому рівні отримуються певні дослідження, хоча б банальну кардіограму запишуть, зроблять УЗІ серця або не зроблять, хоча б якісь аналізи. Тоді скерують трошки обстежену людину, і в нас цей процес буде швидше відбуватися. Або, якщо не вдається за якимось причиною отримати направлення, чи хочеться напряму звернутися, будь ласка, кардіологічний центр, працює поліклініка, приймає всіх жителів області. З 8 години ранку до 5 години вечора люди приїжджають з усіх куточків області, звертаються, консультуються. Ми надаємо всю посильну допомогу.
Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, а загалом холодна пора року? Ми зараз входимо в зиму, осінь, кажуть, називають часом депресії. Зима, вона якимось чином, холодна пора року, пов'язана із хворобами серця, зокрема інфарктами? Чи є якийсь взаємозв'язок? Ну, власне, більше впливають різкі зміни атмосферного тиску і значні погодні коливання, тобто сьогодні холодно, завтра тепло. Отакі коливання, вони спричиняють значні коливання артеріального тиску, значні зміни тонусу судин, і в такому випадку частіше трапляються саме загострення серцево-судинних захворювань, це артеріальна гіпертензія, і якщо пацієнт має складну ішемічну хворобу, вже виражену, то дійсно і загострюється її перебіг, тому ми реєструємо в цей період холодний більшу кількість звернень, їх більшу кількість госпіталізацій. Андрію Івановичу, чи маємо сьогодні на рівні області програму, яка б допомагала кардіологічним хворим? І окрім тієї масштабної реконструкції, яка чекає на заклад, чи є розуміння в обласного центру, в депутатів, які найближчим часом 22 грудня ухвалюватимуть бюджет вже області, в тому, що для того, щоб ефективно, швидко провести ці всі роботи і щоб на третинному рівні надання медичної допомоги для наших громадян було ефективним, максимально комфортним, для цього потрібно знаходити чимало ресурсів. Так. Ну, хочу сказати, що дійсно влада в нашої області, власне, це і голова обласної ради Михайло Васильович Загородній, і голова облдержадміністрації Олександр Олександрович Корнійчук, і депутатський корпус, власне, і депутати, більшість депутатів обласної ради, і народні депутати, які представляють нашу область у Верховній Раді України, особливо Мельник Сергій Іванович, долучаються дуже активно до, скажімо, забезпечення і фінансування саме цього напрямку у медицині, кардіології, власне, і виділені певні кошти, закупляється необхідне обладнання вже сьогодні. Наприклад, цього року ми отримали, вже і закупили за допомогою коштів, які виділені з Верховної Ради, от, тобто, Сергій Іванович Мельник, так, на придбання високоякісного діагностичного обладнання, це ангіограф сучасний, мобільний, який дозволяє робити майже всі оперативні втручання, і два сучасних УЗІ-апарати, власне, ми їх вже й отримали. Це дуже добре, маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. У мене таке питання. До часу. Будь ласка. Якщо аритмія, чи належить, мерзлива аритмія належить до серцевих хвороб? Якщо да, то чому ні одного препарату від мерзливої аритмії немає безкоштовно або з процентами? Дякую. Дякую. Андрій Іванович. Препарати для лікування фібриляції передсердь, мерехливі артемії, які пацієнт, вони є різні, і вони немає, неправда, що немає жодного. Деякі препарати є. Дійсно, препаратів в національному переліку мало. Про це говорить медична громада Міністерства охорони здоров'я. І Міністерство охорони здоров'я вже цього року теж пішло на те, що збільшити цей перелік. Наступного року він буде збільшений. Тому деякі препарати є, просто не всі препарати для лікування цього захворювання призначаються лікарями, і, можливо, вам неправильно пояснили, вони в тому деякі в тому переліку. Лікує. Тобто, по суті, людині варто проконсультуватися, так, ще раз прийти до, так, фахівця, так, кардіолога. Скажуть, які саме препарати їй потрібні, і, можливо, вони саме і будуть потрібні, і є в переліку. Що ж, хочеться сподіватися, що справді депутати всіх рівнів задумаються над тим, щоб запровадити дієвий механізм, власне, профінансувати і знайти можливість все-таки зробити так, щоб той механізм у боротьбі за життя працював на всіх ланках, а кожен з нас пам'ятав, що, власне, його здоров'я в його руках, і теж не лише з лікарями, не лише покладався на лікарів, а й на, власне, свої сили і дбав про своє здоров'я. Дякую вам, дякую за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був з нами, це була тема. Дякую. Бережіть себе, бережіть своє серце.